Привіт, друзі! І сьогодні у нас на огляді ось така цікава, легка досить маса для ліпки. Як мені сказали, підходить і для квітів. Але я не зовсім цьому вірю, тому що Керапласт – це лялькова маса. Огляд на лялькові глинки, якщо вам цікаво, ми теж зробимо. Адже я знову повертаюся трішки до тренування рук інших видів ліпки. Тобто ми будемо тепер з вами фігурки певні ліпити, дещо видозмінюємо наш канал. Отож, що таке Керапласт? Як мені сказали, ось це дорівнює ось цьому. Не вірю, але перевіримо. Отже, поїхали. Я відкриваю пачку. У нас 130 грамів White Air Dry, керамічна моделююча маса. І написано, що вона дуже легка. Ну що ж, спробуємо. Я відкриваю. Мені цікаво, що тут. Яка вона? Так, давайте це не те. З такого ми квіти. Ось це. Я хотіла відзняти круте відео, а вийшло у нас шлікер. Хто знає, що таке шлікер, якщо не знаєте, то я розповім. Але за цього, оцього, це точно не для ліпки і явно не для квітів. Це можливо десь підмазати якусь ляльку, але я ось так це все лишаю. І на цьому тестуванні це саме швидке відео, яке в мене колись було. Все, папа, я пішла мити руки.